Компанія MG вже давно здобула репутацію бренду, який робить автомобілі не лише приємними у використанні, а й доступними за ціною. У модельній лінійці – бензинові, гібридні та повністю електричні автомобілі, тож кожен може знайти варіант під свої потреби. Хоча нині MG належить китайському автогіганту SAIC, розробка нових моделей для британського та європейського ринків – це все ще заслуга інженерів і дизайнерів у Великій Британії. Саме там народжуються ключові рішення щодо дизайну, технологій та налаштування автомобілів під європейського водія. Нещодавно бренд гучно заявив про себе на фестивалі швидкості, представивши одразу дві серійні електричні новинки. Одна з них – повністю електричний купе-кросовер IM6. Перше, що кидається в очі – відсутність традиційного шильдика MG спереду. Але пояснення просте. У Китаї ця модель входить до нової преміальної лінійки під маркою IM Motors і відома як IM LS6. Виводячи електричний кросовер на європейський ринок, компанія вирішила зберегти оригінальний логотип, підкресливши зв'язок із преміальним підбрендом. IM6 поєднав у собі впевнений дизайн, багате оснащення, просторий салон та потужну електричну силову установку. Запас ходу і можливості швидкої зарядки тут – одні з найкращих у класі. Не дивно, що сам бренд відкрито позиціонує новинку як прямого конкурента Tesla Model Y. Першими IM6 отримують покупці у Великій Британії, де стартують європейські продажі. А зовсім скоро ця модель з'явиться й на інших ринках. Зовні IM6 практично повторює стиль знайомої версії, яка доступна на ринках інших країн, зокрема Австралії та Китаю. Тим не менш, його дизайн відрізняється від електричних моделей MG4 та MG S5, набуваючи м'якіших і плавніших ліній. Замість кутастих форм тут спокійні лінії та акуратні переходи, які надають автомобілю елегантності та сучасного вигляду. Дизайн IM6 виділяється такими деталями, як інтегровані ручки дверей, тонкі світлодіодні ліхтарі спереду і ззаду, вигнута лінія даху в стилі купе і низька передня частина. Такий дизайн надає новинці певну схожість із Tesla Model Y за стилем і пропорціями. Втім, IM6 трохи більший. Його довжина становить 4904 мм, це приблизно на 10 см довше за Model Y, а висота – 1669 мм, що на 5 см вище конкурента. Ширина автомобіля дорівнює 1988, при цьому колісна база сягає 2950 мм. Вага машини також значна – від 2320 до 2410 кг залежно від версії. Новинка оснащується 20 або 21-дюймовими колесами. IM6 базується на сучасній 800-вольтовій платформі та вже у стандарті для всіх моделей отримує нікель-марганцево-кобальтову батарею ємністю 100 кВт-годин. Такий акумулятор забезпечує запас ходу за циклом WLTP від 500 до 600 км, залежно від обраної версії – повнопривідної IM6 Performance або задньопривідної IM6 Long Range. Остання оснащена одним електромотором на задній осі, що розвиває 407 сил та 500 ньютон-метр крутного моменту. Ця версія розганяється до 100 км на годину за 5,4 секунди і може досягати максимальної швидкості 235 км на годину. Версія Performance отримала повний привід і два електромотори сумарною потужністю 751 силу та 802 ньютон-метра крутного моменту. Така конфігурація дозволяє розганятися до першої сотні усього за 3,5 секунди, а максимальна швидкість сягає 240 км на годину. IM6 підтримує підключення до мережі з потужністю 350 кВт. За даними компанії, незважаючи на великий обсяг акумулятора, зарядка з 10 до 80% займає лише близько 17 хвилин. Простіше кажучи, при використанні швидкого зарядного пристрою ви зможете додати близько 160 км пробігу всього за 5 хвилин.
Вже у базовій версії MG IM6 отримав інтелектуальну систему керування всіма 4 колесами з режимом крабу, який полегшує виконання різких розворотів та значно підвищує маневровість. Завдяки цьому радіус розвороту становить всього 10 метрів, що непогано для руху у тісних міських умовах. У топовій комплектації модель додатково оснащується системою активного керування демпфуванням та вдосконаленою пневматичною підвіскою. Окремої уваги заслуговує й інтелектуальна система комфортної зупинки. Вона спеціально розроблена для максимально плавного гальмування, усуває ривки під час уповільнення та робить рух із частими зупинками значно комфортнішим для водія та пасажирів. Окрім того, новий кросовер отримав сучасний комплекс систем допомоги водієві – від адаптивного круїз-контролю до системи екстреного гальмування з розпізнаванням пішоходів і велосипедистів. Передбачений і режим паркування одним дотиком з 4 режимами, який використовує камери кругового огляду та можливості автономного водіння для автоматичного виконання складних паркувальних маневрів, а додаткова система дозволяє проїхати заднім ходом до 100 метрів точно по власному сліду. Це стане в пригоді, якщо потрібно виїхати з вузької під'їзної дороги чи проїхати складну ділянку у зворотному напрямку. І все це вже у стандартній комплектації. Також варто відзначити фірмовий режим «Нічний дощ». Він об'єднує дані радара, камер та додаткових датчиків, щоб у режимі реального часу показувати на екрані пішоходів і транспорт навіть за умов поганої видимості. Штучний інтелект покращує відеопотік і прибирає перешкоди від дощу, забезпечуючи чітку та безпечну картинку в найскладніших погодних умовах. У салоні IM6 вас зустріне мінімалістичний інтер'єр, доступний вибір між білою або сірою гамою зі шкіряним оздобленням. Дизайн усередині простий і лаконічний, але виглядає сучасно та акуратно. Головний акцент – великий 26- і 3-дюймовий панорамний дисплей, розташований на передній панелі. По суті, це звична схема з 2 екранами, окремий дисплей для водія зі стандартною графікою та центральний сенсорний екран для керування мультимедіа, картами та додатками. На центральній консолі встановлений ще один тачскрін діагоналлю 10,5 дюймів в портретній орієнтації. З нього здійснюється керування більшістю функцій автомобіля, включаючи клімат-контроль, освітлення, регулювання сидінь, відкриття багажника і навіть зовнішніх дзеркал. Передня панель виконана в мінімалістичному стилі, фізичних кнопок тут зовсім немає, і навіть кнопка аварійної зупинки переміщена на стелю. Крім великих екранів, новий кросовер оснащений аудіосистемою з 20 динаміками, 265 кольоровим атмосферним підсвічуванням салону і великим панорамним дахом. Вже у стандартній версії водій отримує крісло з електрорегулюванням у 12 напрямках, включаючи підтримку попереку у 4 напрямках, функцію пам'яті та масажем. Пасажирське крісло оснащене електроприводом із налаштуванням у 6 напрямках. Другий ряд сидінь пропонує просторе місце для пасажирів і складається у пропорції 60-40. Об'єм багажника становить 665 літрів, а якщо скласти заднє сидіння, виходить довгий і рівний вантажний відсік об'ємом до 1610 літрів. Крім того, передбачено передній відсік на 32 літри, місце для зберігання кабелів та інших невеликих речей. Новий MG IM6 вже можна замовити у Великій Британії. Базова задньопривідна версія коштує близько 55 тисяч євро, а топова з повним приводом та максимальним оснащенням – близько 61 тисячі євро. Для порівняння, в Австралії ціни стартують від 34,5 тисяч і доходять до 44 тисяч євро, а в Китаї взагалі від 23,5 до 32 тисяч євро. Відчутна різниця, але це закономірно з огляду на ціноутворення на різних локальних ринках. Чи може новий MG IM6 стати реальним конкурентом Tesla Model Y?
Це питання зараз дуже актуальне, адже на папері новинка виглядає досить гідно, а в деяких характеристиках навіть випереджає Model Y. Здається, що перед нами серйозний претендент на ринку електрокарів. Однак реальність часто вносить свої корективи. Попри вражаючі технічні характеристики, варто враховувати і інші фактори, які впливають на вибір покупців. Один із них – вартість. У Європі MG IM6 позиціонується досить дорого, і ця ціна може стати каменем спотикання. Tesla вже має потужний бренд і визнання, а покупці часто готові віддати перевагу за перевірену якість та сервіс. Щоб зрозуміти, чи справді MG IM6 зможе потіснити конкурентів, треба подивитися на реальні продажі і реакцію ринку. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!